Дорогі мої земляки, щиро вітаю вас з великим святом Світлого Христового Воскресіння. Святий Великдень несе нам довгоочікувану радість перемоги Сина Божого, дарує надію та впевненість у завтрашньому дні, поселяє спокій у серцях, укріпляє віру та живить душу. У цей великий день духовної радості та надії хочу побажати вам благодаті, добробуту, окриленого настрою, миру, злагоди та душевної величі. Нехай цей великий день дарує всім вам щастя, здоров'я, любов та непохитну віру в кращий завтрашній день. Я хочу, щоб переможний дух надії, радості, всепрощення і надалі супроводжував вас і вашу родину, давав сили, енергію, наснагу для добрих і корисних справ, на добробут і процвітання нашого краю та рідної України. Христос Воскрес!